Доброго дня! Я вітаю всіх, хто любить малювати. Сьогодні з вами буде заняття, яке буде стосуватися графіки. Да, ми будемо з вами сьогодні намагатися вивчити, що таке штрих, які бувають види штрихів, для чого взагалі існує штрих, да? Яке його значення, і спробуємо сьогодні з вами помалювати графічно щось таке нескладне, і саме не лінією, а штрихами. І, до речі, чим відрізняється штрих від лінії? Що таке лінія, що таке штрих? Да? Почнемо з того, що давайте ж визначимо, що таке штрих. Штрих – це графічний засіб, це засіб графіки. Можна так сказати, в графіці не так багато засобів. Ми знаємо, можливо, найперший засіб – це крапка взагалі, потім лінія, да? Штрих. Да? І це все може у нас утворюватися за допомогою цих засобів. У нас може ще бути один засіб, який, скажімо так, об'єднує всі ці засоби – це пляма. Ось. І, скажімо так, штрих – це, можна сказати, скажімо так, це утворювач плям. Тобто, якщо один штрих, він також може мати якусь роль. Але так чи інакше, завдання штрихів – це утворення плям. А плями утворюють уже тон. І в графіці є у нас, якщо графіка у нас… яка не має тональності, то вона невиразна і її якось сприймати дуже важко. Взагалі графіка буває лінійна, там, де у нас є тільки лінії, не штрихи, а лінії. Зараз ми з вами про це поговоримо трохи. І графіка буває тональна, тобто це графічне, як то кажуть, люди дуже часто кажуть, чорно-біле зображення, да? Але забувають про те, що, зокрема, чорний і білий плям, є багато ще сірих плям, які дуже різні між собою. Взагалі, багатство графіки – це відтінки всі у цих сірих плям. І ось оці всі переходи від чорного до білого. Тому що, якщо все чорне, тільки чорне і тільки біле, це така графіка дуже, дуже контрастна, яка ріже око, і не зовсім вона буває доречна. Да? Ось. І так, що таке штрих, ми з вами, скажімо так, вже визначили. Да? Які бувають, в чому різниця між лінією і штрихом? От. Штрих. Ось дивіться, лінія, я зараз намалюю, як засіб, да? Наприклад, я намалюю, я так люблю це малювати, яблучко, да? Ось яблучко, я намалював яблучко. Це яблучко я намалював лінію, і ця лінія у нас, вона незалежна, вона не утворює тут особливо плям, але вона несе в собі таку, скажімо так, образну інформацію, несе в собі образ. А штрих, він образ не несе в собі, він як солдат в армії. Тобто це якби такий маленький гвинтик у великому механізмі. Лінія – це вже є механізм. Ось лінія, да, а штрих – це ось я на яблуці утворюю, пляму, да? І якщо я всі ці штрихи витру і залишу один штрих, то він взагалі інформації нам дає мало і образу нам дає мало. Да? А ось. Але бувають і один штрих, якщо це стосується акцентів якихось, то і він буває один у полі воїн. Ось в чому різниця між лінією. Бачите, лінія, вона як незалежний образ іде. Це, якщо це стосується лінійного малюнку, лінійної графіки. А штрих – це якби, елемент чогось такого
більш великого і масштабного. Тобто штрих в собі образ не несе. Він як гвинтик. Ось. Далі. Штрихи. Які вони бувають за своїм напрямком? Да? Штрихи у нас бувають вертикальні. Ось. Бачите, утворюють уже пляму. Штрихи у нас бувають горизонтальні. Також утворюють пляму. Ось, і так штрих у нас, бачите, під кутом. І неважливо, в цю сторону чи саме в цю сторону. Да? І штрихи у нас є з гнучкою формою, тобто за формою, да? Будь-яка форма. Так, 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 гнучка форма. Да? Це такий вже більш вже складний штрих. Є ще штрихи, які мають взагалі там у такі форми, да, якісь. Тобто людина може вигадувати різні, да, там, штрихи, хвилясті, головне, щоб вони, ну, мали свою мету і якби були виправдані, да, ці штрихи. І найголовніше, штрихи ще бувають у нас перехресні. Тобто, коли ми їх отак перехрещуємо, і ці напрямки можуть у нас мати дуже багато варіантів. Якби таке враження, що ми якби, ну, з вами зашиваємо, да, там, якусь там на тканині латку, да, там, якусь робимо. Це все так чи інакше, штрих. Що тут, що в цьому випадку? У цих всіх випадках ми бачимо зараз з вами плями. Якщо ми так зараз з вами отак візьмемо очі і їх отак прищуримо, то ми будемо бачити з вами плями. Ось. Це дуже важливо, щоб ви пам'ятали, що штрих – це саме утворення плям, а плями утворюють вже у нас в графіці тон. Ось. Значить, подивіться. Є такі три способи, за допомогою яких утворюється тональність штриховкою. Да? Значить, перший засіб – це м'якість олівця. Тобто ми з вами знаємо, що є олівці тверді, дуже тверді. Твердо м'які і м'які, і дуже м'які. Да? І ось це залежить від того, яким ви олівцем штрихуєте, і від цього може залежати тональність вашої графіки. Можна таким іти засобом. Да? Для цього вам необхідно, ну, скажімо так, великий набір олівців. Да? Там H, HB, 2B, 4B там, і до 10B. А то буває більше, да, там м'якість є. Ось. Ну, тобто, B це м'якість, аж це вже йде навпаки. Ось не м'якість, а твердість. Да? А другий засіб, це у нас йде на шарування, тобто наслоєння цих штрихов. Те, що ми з вами робили зараз. Наслоювання. Це отак ми беремо. Ось. Поклали штрих, да? А потім я ще інший шар слою, шар штриховки кладу. Вже у мене тон глибше стає, да? Темніший. І ще можу наслоїти, і так далі, так далі. І чим більше я їх нарощую ці шари, то тим у нас буде темніше, да? Буде цей тон. І останній засіб, це залежить від плотності штриховки. Тобто, якщо ви хочете, щоб пляма була не така темна, насичена, ви між штрихами робите відстань більшу. Ось, наприклад, ось дивіться. Я роблю відстань десь отаку, да? У мене пляма така більш розрізнена. Якщо я роблю бачите, отака плотність іде більша, між ними відстань менша, між ними відстань, то у мене ця пляма стає такою більш насиченою.
І четвертий ще засіб – це натискання, це сила, це ваша сила руки. Ви можете, значить, регулювати тональність штриховки і графіки за допомогою тиснення на олівець. Навіть якщо, ну, це вже більш, я чого його, ну, останнім виділив, тому що цей засіб, він більш для досвідчених художників, вони вже, ну, можуть регулювати свою силу, тому що я, от, наприклад, бачив, що і бачу і зараз, що ті, хто вчаться, вони дуже часто дуже натискають на олівець. Це, мабуть, від якоїсь невпевненості у своїх діях. І вони дуже, і ще є така, як скованість, зажатість. І так дивися, да, така маленька дівчинка, не сильна, да, так, а як надави на олівець, що дуже-дуже, значить, виходить насичено, хотілося б, щоб було там, от, наприклад, легше, да, там, ну, ось, натиснули сильно і вже тональність не попали, не там тональність. Ось іще раз кажу, що це четвертий засіб, він вже більш для досвідчених, але ви маєте його на увазі і пам'ятайте про нього. Тобто досвідчений художник, він може м'які, такі графічні, ну, робити моменти навіть дуже такими м'якими чорними олівцями, да, ну, дуже, да, такими жирними олівцями. І, ну, наприклад, чому там в художках не дозволяють гіпсові там якісь об'єкти малювати м'якими олівцями учням? Тому що знають, що ще рука ще не, на, ну, не напрацьована. Вона ще не легка, ця рука, вона ще не грає, да, ця рука, ну, зажата, скована. Питання, як зробити, щоб ця рука була легка? Малювати, дуже багато малювати, як то кажуть там в спорті, да і будь-де там, набити руку. Да? Ось набивання руки, ось у лапках набивання руки, це значить, що ви, ваша рука повинна звикати до цієї роботи навіть на такому рефлекторному рівні. І чим ви більше будете малювати, ваша рука буде пам'ятати ці дії, і це буде все доходити до автоматизму, і ви вже будете, не будете навіть зупинятися на тому, як вам робити ту чи іншу дію. У вас, тобто, між мозком і вашою рукою буде синхронність. Тоді це означає, що ваша рука, вона вже буде розслаблена, ви будете рукою вашою користуватися саме як інструментом. Тому що є такий вираз – художник малює головою. Тому що багато людей думають, що руками. Ні, головою. Руки – це вже інструменти. Це вже інструменти, це засоби. Ну що, зараз будемо з вами малювати графічно, я вже скажу, що це буде у нас малюнок сови, її, скажімо так, портрет сови, да? І ми з вами зараз поштрихуємо і будемо використовувати різні, значить, засоби і прийоми накладання штрихів. Ось. Чому сова? Ну, якби не хочу, ну, це заняття у нас для середнього віку, не хочеться, скажімо так, знаєте, ну, таке нудне малювати, да, там кубик, чи там якусь чашку, чи якусь вазу. Я думаю, що сова буде цікаво. І тваринку помалюємо, такого птаха, да, і повчимося графіці. Ну що, починаємо? І так, що ще важливо? При малюванні графічними олівцями і створенні графіки, ось подивіться на олівець, як він заточений. Тобто, звичайною точілкою тут не обійтися, да? Вчитись заточувати його, ну, ножем канцелярським, і ви бачите, що кінчик олівця у нас схожий на голочку. Чим гостріше цей у нас кінчик, тим у вас будуть точніші, тонкіші, виразніші штрихи, да? І ще вам буде дуже зручно
значить, нахиляти олівець і значить, робити широкий штрих. Ось, тому що короткий, значить, грифель олівця, він більш застосований для того, щоб щось писати. Ось, або креслити таке, знаєте, ну там незначне. Для штриховки саме такий грифель. Бачите, якщо ви самі не вмієте, ну це я звертаюсь до дітей, то це хай вам роблять дорослі. Да? Тому що пальчики ще в житті нам потрібні будуть. Ось. Ну і вже можна буде там пізніше вчитись і самим. Ось, можете для тренування значить, ну, такі олівці брати якісь там поламані, старі, і робити ось так, вчитися їх заточувати. І так, подивіться, я зараз і ще ось зверніть увагу, я олівець не так тримаю, да, як пишуть, а тримаю ось, як бачите, на двох пальцях. І великим пальцем я якби фіксую, да? І у мене моя рука, вона більш, ну, така рухома, бачите? Ось, рухомість у мене більша з нею. Я можу і так, бачите, у мене не зажата рука, легка рука. Але цей навик знову таки вам необхідно його, ну, скажімо так, закріплювати, тому що перший час вам буде дуже незручно, але людина до всього звикає, лише нам можна бажання, да? Необхідно, ось, щоб було у нас бажання. І так, подивіться, це у мене зараз, ось я отаку дугу малюю, і десь отаку краплю, отака крапля, ось у мене, ось, бачите, виходить, десь отака крапля, ось вона. Це буде у мене голова нашої сови, ну, у майбутньому, да? Тут я роблю іще отаку краплинку, бачите, от це у мене крапля, а тут у мене крапля в краплі, ось бачите, отака. Це у нас, я скажу одразу, це буде у нас лобова частина, це у нас буде лоб, це у нас лоб нашої сови, ось він, лоб. Десь тут у нас буде починатись, отут десь буде у нас око, ми знаємо, що у сови око дуже таке гіпнотизуюче, да? Ось погляд такий, такого гіпноза, да? Такого гіпноз у сови. Ось. Далі я тут намічу вушка, такі, ну, це не такі, як ну, таке у нас пір'я, яке у нас якби утворює такі вушка. У сови. Ось, раз, два, три. Бачите? І вушка з тієї сторони у нас буде йти. Ось. Вушка з тієї у нас будуть сторони. Ось, бачите? Іти. Тут у нас йдуть отак пір'я. Пір'я йдуть. Отакий, якби у нас ворот. Да, такий воротничок. І ось тут сюди воно у нас іде. Бачите, я вже тут десь уже штрихую навіть. Такі роблю якісь такі, бачите? Там ось різні за напрямком штрихи. Але у мене поки що переважно у мене ще лінії. Да? Лінії. Ось. Далі. Тут у нас отака форма. Це у нас буде іти. Тут у нас місце буде для ока, тут десь око у нас буде, тут це у нас місце для такої, ну, пам'ятаємо, да, що у сови така пляма, да, отут у нас утворюється навколо ока, ось, десь тут у нас буде око іти, ось, отакий, поки що ми таку кульку намалюємо зараз, кульку, але потім ми її будемо преобразовувати в око. Така кулька, бачите, тут я вже олівець взяв так, як, ну так, звичайно беруть, да? Хоча можна і так зробити, це без різниці. І тут я намічаю, це у нас іде, бачите, віко, віко ока іде,
І тут воно нижнє віко. І ось таким чином буде у нас виглядати десь око. Бачите, у сови. Так, тут у нас буде іти. Ага, тут у нас лоб у нас отак трохи загнеться ось сюди. От. Тут у нас буде таке пір'я йти. Пір'я. Ось бачите, це вже я вже можна сказати ще штрихую. Уже так одразу. І десь тут у нас буде виглядати кінчик. Кінчик її, ну, носа, клюва, да, клюв. Ось тут буде йти ключик. Ось. Бачите? Тут отак уточнюю. Ось. І тут у нас воротничок такий йде із пір'я. Ось. Виглядає. І по суті вже можна сказати, що малюнок ми з вами вже зробили. Ну і тут ще ось тут у нас буде зрачок іти. Це буде йти зрачок сови. Вона якось так вгору, да, дивиться у нас. Таке враження, що вгору дивиться. Ось зрачок. І тут блік на нашому зрачочку буде. Ось так іти. Все, і тепер можна вже, як ми, ось бачите, малюнок у нас вже зроблений, ми можемо з вами штрихувати. Ось дивіться, наприклад, я беру, ось отак звідси, да, починаю, і починаю, ось як виглядає штриховочка. Бачите, кожний штрих я, якби, олівець у мене відбивається від паперу. Бачите, тушовка, це ось що. Це бачите, у мене олівець не відривається від паперу, я отак затушовую. В чому тушовка відрізняється від, ну, такої штриховки? Тушовка, вона така більш однообразна, і її використовують для таких якихось великих, ну, таких плям. Да? А штрих, він нам дає оцю, ну, скажімо так, графічну, ну, таку різноманітність. Ось бачите, кожен штрих, він може бути різним. І в цілому пляма у нас буде також утворюватись, ну, можна сказати, такою, знаєте, графічно-живописною. Ось так би я б сказав. Ось. Ну, тобто різноманітною такою. Ось бачите, тут я. До речі, зараз я це все штрихую. Олівець HB. HB. Ось. Поки що цим олівцем я ось тут працюю. А вже потім я можу взяти вже м'якіший олівець і зробити, як то кажуть, контрасти та якісь акценти. Ось бачите, тут, дивіться, я роблю штриховку за формою. Що таке штрих за формою? Ось бачите, у мене лоб, він у мене отак іде. Бачите, ось так, ось так. Або ось так. Але ні в якому разі по діагоналі він у мене не йде. Чи вертикально він у мене не йде. Він у мене йде або ось так за цією ось формою, або ось так за цією формою. Бачите, макушка тут. Ну, я ось, наприклад, оберу цей напрямок, да? Ось так штриховочки. І починаю, бачите, штрихувати лоба за цим напрямком. Там у нас ще на лобі є отакі цяточки, ось пір'я, да, із такими плямками. Я ці цяточки можу зараз показати. Бачите, отак штрихами. Тут форма штриха гнучка. Бачите, гнучка форма штриха. Ось. Не горизонтальна, не діагональна, не вертикальна, а саме гнучка. Ось, бачите. Потім я ще м'якіший олівець візьму і зроблю акцентики. Да, зараз можу тут ще якісь такі акценти зробити олівцем HB. Так, отут, бачите, оці чаточки, я тут можу зробити їх такими більш такими чорнявими. І з цієї сторони також. А потім ще я візьму такий більш м'який олівець. Ось. Оце я зараз роблю, бачите, за рахунок ну, сили натискання на олівець. У мене плями, бачите, такі більш чорні, да, стають. Бачите? Ось, натиснув на олівець. Ось тут, бачите, так, натиснув на олівець, бачите, натиск іде олівця.
сильніший, у мене тон більший йде. Бачите, от ну, про це йде у нас мова. Тут у нас напрямок піде вже, бачите, ось так у нас тут у нас зміниться десь напрямок штриховочки, да? Ось. І знов таки оці цяточки у нас будуть тут, вони присутні, ось на пір'ях, да? Будуть присутні. Тут у нас така якби впадинка біля ока, для того, щоб у нас, ну, було враження глибини, що у нас око тут ось так в глибині сидить, да, це око. Ось. Тут також робимо ці цяточки. Так дуже схоже на таку якусь бороду. Ну, це у нас елементи, ось, значить, грудки, оперіння на грудці нашої сови. Бачите, і знов такий, я тут кладу штрих за формою. Бачите, тут будуть не, ну, якось недоречні штрихи, якщо я буду їх зараз там діагонально, да, робити якось. Ну, я думаю, що ви мене розумієте зараз, ну, що я маю на увазі. Да? Тут от під клювиком ми робимо отакі короткі штришочки і набираємо клюв. А клюв у нас темний, тому я тут натискаю на олівець сильніше. Залишаю тут блічок, бачите, блічок залишаю на клювику, а тут натискаю сильніше і сюди десь у нас клювик, бачите, тут він у нас розтворяється, так, ну, так розчиняється в цих пір'ях, що знаходиться тут у нього на переніссі, да, у нашої сови. Ось. Так, бачите, знов таки у мене один олівець HB. Але різні за тоном у мене, значить, плями, я їх, бачите, як, ну, натиск. Я зараз використовую натиск, да? Як зробити, наприклад, не натиск, а нашарування? Я, наприклад, беру, ось дивіться, ось у мене йде один напрямок кольору, ну, кольору штриху, а потім я змінюю напрямок, і ось у мене перехресний штрих пішов, я вже, бачите, це вже другий шар у мене штриховки, і тон стає такий вже більш темніший. Потім іще змінюю штриховочку, наприклад, ось так. Ось. Це більш такий, ну, довгий засіб, але він дієвий. Ось. Якщо вам, ну, складно, да, там, ось, розраховувати силу свою, щоб ви не, ну, скажімо так, не спіткнулися на цьому, то вам краще використовувати засіб нашарування. Тобто так легесенько, один шар, інший шар, накладаєте один на один, і у вас виходить вже ось особлива пляма така. Да? Ось так, тут ми також робимо тут, бачите, різні. Знов таки я роблю це все за напрямком. За напрямком. Тут у нас також якісь тут такі плямки йдуть. Ось пір'я тут у нас росте. Також його робимо, бачите? Отак, штришками. Графіка, не всім вона подобається. За що? За те, що багато треба працювати рукою. В живописі, от, наприклад, замішав, от, там, мазнув там десь, хоп, там десь розтер, і у вас вже є, ну, є плями, і колір, ну, скажімо так, грає свою, ну, таку певну роль, да, завершеності роботи. А в графіці необхідно дуже багато часу, необхідно для того, щоб, ну, там, у нас виникла, да, якась пляма, яка буде виразна, яка буде щось уже, ну, нам розповідати про образ. Да? Ну, тобто кажуть, що графіка для тих, у кого є, ну, такий мозоль на м'якому місці. Ось, на попі м'язу мозоль, або на ногах, да, хто як малює. Ось. Це для терплячих людей, скажімо, графіка.
І ну, графіку необхідно по-справжньому любити, щоб нею займатися професійно. Ось. Тому що це дуже і дуже кропітка робота. Ви зараз, як, ну, хто зі мною зараз це робить, я думаю, що ви вже переконалися. Можливо, у кого досвіду мало, у вас може вже ручка десь боліти. Да? Десь вже може у вас там вже й думки такі закрадаються, що а навіщо воно мені може здалося. Зараз би взяв би якісь там фарби, да, намазюкав би так швиденько, і все готово. От це графіка. Ось, бачите. І зараз ще тут у нас вушко. Так, щоб вам було видно, я зараз таким чином буду штрихувати. Бачите, ось, як у нас ручка працює. Ось так пальчики. Ось, бачите, тут у нас фактура, що тут у нас пір'я, отака, отакі ворсинки. Тут, до речі, не вистачає цих ось фактурних моментів. Бачите, це все натиск у нас олівця йде, натиском я це роблю. Ось тут натискаю на олівець. Точніше, десь тут, так, отут у нас плотність іде штриха, бачите, отут плотність штриха, отака, ось, бачите, така велика плотність, і у мене пляма отака, вона черніше стає, бачите, ось тут, око одразу у нас таке більш виразне, да, таке стає, так, тут у нас різні за напрямком, щоб було враження, що тут у нас отак пір'я йдуть. Ось пухнасті такі у нас пір'я тут йдуть. О. Так, ну і ще де-інде можна з цим олівцем нам ще відпрацювати, але вже можна змінювати на м'якість олівця. На більш м'яку. Я зараз візьму м'якість, мабуть, там 4B або 5B. І будемо зараз з вами вже творити акцент. А зараз можна, тут дивіться, тут я зараз так обережніше, обережно так заштрихую. Бачите, тут я вже натиск олівця у мене легкий, слабенький, бачите? І пляма у мене ось така світла. Ось тут я натиск роблю сильніший, бачите, пляма одразу більш така агресивніша стає. Ось ці засоби ви можете використовувати всі, що я вам казав. І у вас графіка буде ось різноманітна, можна сказати, навіть живописна графіка буде. Так, тут у нас такі плямки. Так, тут у нас можемо тут трохи навіть поміняти напрямок штриховочки, щоб було видно, що у нас пір'я йдуть не в одному напрямку, а десь там, знаєте, там вони. Один так, одне пір'я так, друге в інший бік. Ось. Бачите, це все має велике значення. Тобто тут, ось бачите, тут у нас уже, ну я не знаю, тут уже мільйон штрихів, мабуть. І вони всі, ну якби, несуть в собі таку певну задачу. Ось. Так. Тут можемо зараз набрати ще цю частину, бачите? О, щоб у нас око було таке більш насичене. Так, тут це я залишу для більш м'якого олівця. Де ще можна нам тут погратися HB олівцем. До речі, такий штрих, як солома, да, тут я використовую, він тут доречний, тому що у нас тут є фактура пір'я, пухнастість, да, ось, і ця пухнастість, вона нам дає змогу, ну так, ось, накладати штрих саме такій формі, ну як соломка, да, такі різні напрямки. Якщо б ми з вами, наприклад, штрихували б там якийсь би, ну, таку там гладку, додає якусь фактуру, там глечик якийсь там емальований, там, чи там скло, чи навіть яблуко, ну, чи тіло людини, шкіра,
то в такому напрямку у нас отак штрихи, вони нам будуть створювати образ, ну, що, наприклад, якщо людина, то це якась пухната людина, да, там якась мавпа, чи там яблуко, да, там вкрите якоюсь шерстю. Тобто, ну, це все має певне значення. Так, тут ще я можу отут поборотися трохи, і будемо брати зараз м'який олівець. Так, тут ще я можу десь надавити ще на олівець. Бачите, це максимальний тон, що я зараз можу вижати з цього HB олівця. Ну, бачите, немаленький тон, да, такий, можна сказати, що можна вичавити із цього олівця HB такий нормальний, ось чорний такий тон, да, ось. Так, тут у нас ось так. Пробуємо. Сова така у нас з характером виходить. Ось. І зараз я буду змінювати олівець. Ось 4B, а навіть не 4, а 5B. І ось подивіться. О, бачите, як одразу у нас заграло. Але я це роблю тільки там, де це необхідно. Я роблю акценти. Ось подивіться, тут зверху роблю акцент. Тут, да? Ось. Не всюди. Тому що якщо всюди, то цієї різноманітності у нас не буде в графіці. Ось, бачите? О, так. Тут, я тут хотів деінде, да, такі рисочки зробити сильніші. О, бачите, як. До речі, є такий ще метод, як пальчиком розтирати. Можна, але дуже цим не користуйтеся, тому що ви можете, у вас буде вся робота розмазана. Розумієте? Якщо буде вся робота розмазана, то, ну, це якось буде виглядати таке враження, якщо ваша сова десь із туману вилізла. Знаєте? Ось, розумієте? Тобто так, таким чином. Так, тут у нас де-інде можемо такі зробити ось плями, там натяки, що на пір'ях, на кінчиках пір'ях є такі забарвлення, да? Бачите, як одразу у нас оживає робота при різних таких плямах. Ось, ну тут клюв я вже чорніше не зроблю. Тут завдання вже виконав олівець HB своє. Ось. Так, тут можемо на грудинці зробити такі цяточки. Бачите? Ось робимо такі цяточки тут на грудинці. Також тут. Дуже сильно не захоплюємося цим, тому що можна розбити роботу. Вона може бути у вас така роздріблена. І зараз закінчуємо вже, да? Завершальна стадія, це у нас око. Дивіться, як я роблю зараз зрачок темним. І блік залишаю білим. О, як у нас око засвітилося, загорілося. Бачите? Ось, тепер тут я навмисно тут так затемнюю, тут під віком затемнюю. Ось, і о, бачите, як одразу у нас у сови з'явився погляд. Це, мабуть, найголовніше, що може бути у цьому малюнку. Тому що портрет сови, да, у нас не пір'я ж у нас, тут у нас портретуються, а сова і внутрішній погляд, тобто, ну, Всесвіт і внутрішній Всесвіт, а це саме, ну, через її погляд. Ось. Ну, ось ми з вами, бачите, і закінчили цю нашу роботу графічну. Далі, зверніть увагу на мою руку, і у вас таке може бути, це все нормально для графіків. Ось. Ну що, можна сказати, що сьогодні ми з вами, скажімо так, розібрали
що такий є графічний засіб штриховка. Користуйтеся цими прийомами штрихування, да? Використовуйте різні олівці за м'якістю і твердістю. Да? Ну, рекомендується, що для лінійних малюнків, для акварельних малюнків ми використовуємо значить, олівці тверді, а для графічних малюнків від значить, твердо-м'які і вже м'які. От бачите, я сьогодні почав малювати HB олівець, і далі B вже пішло, да, за м'якістю. Ось. Використовуйте, не забувайте, що є такий засіб, це засіб натиску на олівець. Ви його все ж таки практикуйте, розвивайте в собі. Це дуже зручно і це може, ну, скажімо так, пришвидшити вашу роботу. Дуже це корисно при таких швидких якихось замальовках, начерках. Це дуже такий цінний метод. Нашарування штрихів для утворення плям, це йде, ну ви вже це бачили, да, сьогодні ми робили, це йде один шар штрихів, ну це слой, один шар штрихів на інший шар штрихів, і цих шарів може бути многошарова така графічна робота, і тональні плями можуть бути такі більш глибокі, да? Ось. Значить, плотність штриха також дуже ось важливо це, да? Якщо ви більш щільно накладаєте штрихи, то і пляма у вас буде більш така щільна за тоном. Ну, ось і все на сьогодні. Така у нас сова. Ось, ви бачите, що не тільки фарбами можна створювати гарні картини, а і графічно. І особливо чомусь зараз це, ну, якось так, на виставках мало графіки побачиш. Дуже часто можна бачити, як там от малюють на вулиці, да, там якісь замальовки або портрети за гроші, да, там графічно. А такі, щоб роботи графічні десь на виставках, там, то дуже-дуже рідко, навіть у музеях. Тобто графіка, вона якось недооцінена. Ну, я ж кажу, що не всі полюбляють, тому що це вимагає багато часу, багато терпіння. Ось. Але це все виховує в людині гарні такі якості, які навіть у житті, не пов'язаному з мистецтвом, вам знадобляться. Всім успіхів! Витворяйте, малюйте, розвивайтеся. До побачення, до зустрічі.